Вітаю! Плануєте придбати будинок? Не знаєте, з чого почати? Мене звати Мар'ян, і я вам дам пораду. Приїздіть найближчими вихідними до нас на День відкритих дверей в котеджне містечко Лісове озеро. На місці ми вам розповімо, а головне покажемо, які є типи будинків та технологій. Ви зможете прогулятись та побачити, що будинок за містом – це ближче, ніж мрія. Адже ціна за будинок з ділянкою починається від 25 тисяч доларів. А ті, хто вже вирішив придбати будинок, цими вихідними зможуть обрати для себе подарунок. 50% знижку на прибудову тераси або велосипеди для всієї родини. Дні відкритих дверей для нас самих як свято. Приїздіть ви 25 та 26 березня в Лісове озеро. Це лише 40 кілометрів від метро Житомирська. Ми вам все покажемо. Як проїхати та всі деталі про містечко за лінком в описі до цього відео. До зустрічі!